про нічну атаку шахедами. Є у нас дані якраз від повітряних сил, від командувача повітряними силами генерал-лейтенанта Олещука, який повідомляє про те, що 9 шахедів, що їх росіяни запустили цієї ночі по Україні, атакували різні регіони нашої країни цими 9 дронами камікадзе. Ці 9 шахедів були знищені у повному обсязі, усі до одного. Отже, якраз ми бачимо допис від наших повітряних сил і від командувача Олещука. Він повідомляє про те, що ворог атакував Україну із мису Чауда, із окупованої частини України у Криму, а також ці шахеди летіли у бік Херсонської, Миколаївської областей, також Хмельницької, Полтавської, Черкаської і Дніпропетровської. Тобто, незважаючи на те, що шахедів було менше 10, але встигли вони розлетітися по багатьох регіонах України і вже там їх ліквідовували, збивали. Отже, на півдні України збили значну частину, але вибухи лунали і в Хмельницькій області, там працювала система ППО і теж збивали ці дрони. А також бачимо, що навіть до Полтавської області дотягли ці російські дрони камікадзе. Що зважати, що їх запускали з Криму, то пролетіли вони значну дистанцію. Полтавщину ворог атакує, як правило, шахедами із іншого напрямку, із Курської області Росії. Ну а ще вчора в день, о 3-й годині дня приблизно, в Полтаві пролунав вибух після оголошення ракетної небезпеки. І от попередньо це був удар балістикою, однак досі ми не маємо деталей від місцевої влади, по якому об'єкту був приліт, якщо це був приліт, так, а не ліквідація цієї ракети, і про наслідки цього удару. Ну, знаємо лише, що люди не постраждали, це найважливіше, але бачимо, що і Полтаву атакують, бачимо за останню добу різними засобами росіяни, і ракетними, і також дронами. Крім того, нагадаємо, що вчора вранці з'являлися повідомлення про якісь таємничі вибухи в районі Севастополя, а також димову завісу, яку окупанти, що називається, розігнали, запустили над бухтою Севастополя для того, аби захистити там якісь об'єкти, і тривалий час не було зрозуміло, що ж саме там відбулося. Окупаційна влада, так звана, писала про навчальні процеси, про учення, вони завжди виправдовують подібні надзвичайні ситуації такою, що називається, легендою, відмазкою. Однак в місцевих телеграм-каналах писали про ракети, які летіли у напрямку і моста, і над Кримом літали. Ну, міст, ми зрозуміли, про який міст ми відразу ж таки думаємо, про Керченський міст. Однак згодом з'явилася вже інформація від Сил оборони України, із джерел, скажімо так, у спецслужбах наших журналістів інших видань, про те, що ця повітряна тривога в окупованому Криму була пов'язана із ударом по штабу російському, по командному пункту, і під ракетний удар потрапили високопоставлені російські офіцери. Так повідомляють джерела українських журналістів в українських же спецслужбах. Отже, це сталося в першій половині дня, зранку, вчора, на території тимчасово окупованого Криму, і наші військові уразили, знову ж таки, важливий командний пункт ворога, де знаходилися високопоставлені офіцери високого рангу. Поки що невідома, власне кажучи, кількість жертв, загиблих, поранених з числа якраз окупантів. Цю інформацію уточнюють. Ну і ще також у телеграм-каналах місцевих, таких як «Кримський вітер» і так далі, які описують ситуацію в окупованому Криму, пишуть, що в районі Севастополя піднімали також авіацію в повітря, ймовірно, щоб вберегти її від ракетних ударів, або ж для перехоплення ракет. Отже, росіяни метушилися доволі таки серйозно. В тому ж таки підпільному русі, патріотичному русі теж зауважили, що в Криму було чутно доволі гучно роботу протиповітряної оборони, теж в районі Севастополя, в західній частині Криму. Ну і також наше підпілля зазначило, що ймовірно відбулося влучання у частину 810-ї окремої бригади морської піхоти РФ у Севастополі. Тобто саме командний пункт цієї бригади 810-ї був під ударом, і вся ця бригада перебувала в укриттях, а також в будівлі, де цей командний пункт був розміщений, фактично було знесено другий поверх. Тобто верхні поверхи постраждали від ударів цих ракет. Окупаційна ж влада російська у Криму не коментувала ці події, цю інформацію, намагаються її приховати.